вами, ось вже тихенько, зараз ми з вами відгадаємо кросворд і дізнаєтесь ви, яке свято у нас наближається, відгадавши кросворд. Я кросворд ще не здавала вам, може всі руку піднімають. Ми відгадуємо з вами кросворди. Всім видно? Так. Перше питання. Зірка ніжна, сніжно-біла, на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Ліля. Сніжинка. Сніжинка. Пишемо сніг. Жінка. Так, далі продовжуємо. Хто малюнок на вікні уночі зробив мені, Аня? Мороз. Мороз. Далі. На дворі мороз і сніг, а ніжкам дуже тепло в них. Даша. Валенки. Валенки. Молодець. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, нагоняю холоди, воду сковую в люди. В дружбі з дітьми ви, як всіма, здогадались я. Зима, молодці. Далі. Нас зимою білим світом сад зацвів, не наче літом. А ще? Покривається дерева таким білим. Даша. Іній. Так, далі. Плету хлівець, на четверо овець, а на п'яту окремо. Що ви на ручку діляєте? На руку, Даша. Рукавичка. Новий рік у нас наближається, так? Так, добре, молодці. Дітки, а до нас я йшла, мені видали телеграму, надійшла така на гурточок. До нас пише дід Мороз і Снігуренька. Почитаємо, що він нам написав? Нам ялинку прикрашати, та нема де дістати. Любі друзі, поможіть нам ялиночку зробіть. Зробимо діду Морозу Снігуренька ялиночку. Так, тому ми сьогодні з вами відкриємо таку фабрику новорічних мрій, де будемо виготовляти ялиночку для діда Мороза і Снігуреньки, так? Так, Єлько, будемо виготовляти ялиночку. А ви ж ніж почати виготовляти ялиночку, ми ще з вами дізнаємося на уроці, як святкують Новий рік у різних країнах світу, і чому ж ялиночку почали виготовляти, звідки прикрашати в наших оселях, звідки ця традиція до нас пішла. Я йшла до вас на урок і зустріла чергову сніжиночку, яка нас з вами поведе по станції, де ми будемо дізнаватися всі наші цікавинки різні. І ось перша наша така новорічна така станція, де куди нас понесла наша черівна сніжиночка, називається «Пізнайки», де ми з вами дізнаємося, як святкують Новий рік в різних країнах світу. В Аргентині за давньою традицією службовці різних закладів в останній робочий день року викидають звідти старі календарі напередодні Нового року. Купують фізинові палички. Це надмінний атрибут новорічного свята. І 1 січня діти вітають рідних і близьких, злегкаючи їх цими паличками. І фізинова паличка в руках малярки вважається це символ щастя, яка приносить додому. У Бразилії прихід Нового року відзначається гарматними пострілами. Коли бразильці почують постріл, вони поспішають пострігнути в цю хвилину, поцілувати їм дуже дорогу людину, щоб увесь рік був щасливим, щоб вони щасливо були. Новий рік. А що вітають із символом благополуччя і сімейного добробуту, є велике коліно, яке запалюється в камінах. І французький Дід Мороз Пер Ноель приходить до дітей у новорічну ніч і залишає подарунки їм у черевичках. В англійці дуже важливою персоною в Новому році вважається перша нога, хто перший прийде до їх до будинку,
І вважається, що буде добре, якщо неї вивлиться темноволосий чоловік, який увійде до оселі зі шматком вугілля і гілками сосни в руках. Його вітають дуже галасливо і радісно. І запрошують до святкового столу, і також на святковий стіл ставлять свинячу голову з прикрашеним лавровим вінком. А у Шотландії день проводжання старого, а зустрічі нового року, двері всіх-всіх будинків відчинені, і кожен може зайти в гості до будь-якої родини, не обов'язково незнайомої. Гість повинен прийти зі шматочком вугілля, кинути його в камін і побажати. Нехай світло і радість будуть завжди в вашому домі. І традиційним святковим символом на Новий рік тривалий час вважали не зелену ялинку, а дідуха. Виготовляли його із першого зажинку снопа. І вечором 31 грудня називають щедрим або багатим. До нього готують багатий святковий стіл. Ось стільки різних країн і стільки різних звичаїв та традицій ви дізналися, так? Так. Ось яка у нас ще вільна сніжинка, так, нас, якою повела нас сніжинкою гарною. А далі ми сніжинкою переносимося з вами на карбону пеку дослідницька. А де ми дізнаємося, а коли виник звичай прикрашати новорічну ялинку, так? Ось подивіться, будь ласка. Декілька тижнів, ми їх що викидаємо на смітники, але ж скільки ялинок вирубується, так? І тоді бідному зайчику, який там бігає по лісу, ніде сховатись, так? Ялиночки немає. Тому я вам пропоную сьогодні у нас на занятті виготовити ялиночку із бісеру, ось таку, яку ми вам вже говорили, і прикрасити нею вдома в себе в кімнаті, а щоб пахло хвоєю, ви принесете додому гілочку ялинки або сосни, прикрасите її, і буде у вас такий святковий Новий рік, і ми збережемо живу ялиночку у лісі, так? До якої ви потім сходите до лісу і побачите її живу, гарну, красиву, яка росте і мінує наше віко, так? І ось ми з вами переходимо до нашого практичного заняття виготовлення новорічної ялиночки. І ми повинні з вами повторити правила техніки безпеки, яке ми повинні з вами підтримуватись, коли виготовляти нашу ялиночку. По-перше, у нас повинно на все бути готове на місцях. Зелений бісер, так?
ножиці. Так? Так. Ми повинні з вами виконувати роботу в освітленому місці, воно у нас освітлене, так? Віктор у нас повинен лежати де? В кришечках, щоб не розсипався по всьому класу. Якщо у нас є ножиці на парті, вони завжди повинні бути закриті лезами, так? Дріб дорослу ніхто не бере, як ви полюбляєте, запам'ятаєте це? І ножицями всі працюємо охайно, і сусід у вас по парті є, то ви повинні з дротом охайненько, щоб, не дай Боже, не поранити. Глянемо схему плетіння ялинки. Перш за все, ми починаємо її плести з вами. Який це спосіб? Петельний. Так? Петельний спосіб плетення, який нам уже з вами дуже знайомий. Так? Перша наша буде петелька із 10 бісериночок. Наступна петелька також у нас буде ще 10 петель, 10 бісеринок, між якими у нас буде невеликий проміжок, який ми залишаємо для того, щоб воно одна на одну не находили. І так далі ми збільшуємо кількість бісеринок у нас за кожним разом і виходимо до такої дуже великої петелечки, так? Дивимося. І потім ми вже з вами, що в нас повинно з нас у вас вийти? Отака довга-довга гірлянда, так можна сказати. Так, яку ми з вами потім будемо далі скручувати ялиночку, так? Верхівкою ялиночки, ось у нас буде ось так, бачите, стерженьок ми будемо робити і ровно. І потім виймемо нашу довгу-довгу цю гірляндочку і почнемо намотувати на наш основний стержень, щоб у нас вийшла така гарна наша ялиночка. Ось отаке, бачите, ось отака у нас ялиночка. Ось така у нас гарна ялиночка. О, бачите, така ось гарна, яка у вас власне залітала, така дуже гарна ялиночка. Тихенько, я зараз кожному з вас допоможу, щоб довжину дрозуми. Далі. Що? До кінця, що далі? Одягаємо знову 10 бісеринок. Робимо наступну петельку. Так, правильно. Наступну робиш на дому. Молодець, так. Да. Так, Даша, молодець. Наступну вдягай. Вона пішла кришу. Вдягаємо знову 10 бісеринок. Робимо наступну петельку. Так, правильно. Наступну робиш на дому. Молодець, так. Да. Так, Даша, молодець. Наступну вдягай. Вона пішла закрушу. Три рази по 10 бісериночок, а потім по 12, 5 разів будемо вдягати. Я що казала, Богдана? Не дай Боже, кровику до дріту в рот, ми що? Не беремо, ми так можемо дуже поранитись. Саша, продовжуй, працюй, 12, 14, 10 одягаємо. Нам треба зробити низку з різного розміру петельчок, від меншої до самої найбільшої. Ялиночку, так, дивіться, яка нас цікава ялинка до нас гості завітала. Хоч у нас
щоб ми з вами відпочили трішечки, так? А ну ж, що нам Йоленочка там показала, ми за нею все повторюємо, так. Морозу снігуреньки, і у вас вийшли, підіміть, які у вас гарненькі, гарненькі ялиночки вийшли. Як ми всі гарно-гарно потрудилися. Як ви вважаєте, дуже прогарні у нас ялиночки вийшли? Так, добре. А що ви з такого цікавого ще запам'ятали з нашого заняття? Що вам дуже сподобало? Що цікавого ми дізнали? Сядь, що ти цікавого дізналася? Що? Ну, тобі сподобалося, як святкують Новий рік у різних країнах? А в якій країні більше тобі сподобалося? В яку ти в країну хотіла потрапити, щоб святкувати там Новий рік, Даша? В Італію. В Італію? Ну, за Дашу в Італію хотіла, а Дарина куди хотіла? Во Францію. У Францію. Бачите, ми з вами побули у всіх країнах. А Оксана, куди ти хотіла? В Україні, так, залишитись? Добре. Аня, ти куди? У Китай. У Китай? Маринка, ти куди? В Україні. В Україні також. Ну, бачите, ми любимо як свою країну, Україну, так? Ось. Добре. Ну, а зараз я прошу вас поставити всі свої залиночки сюди на стіл. І ми подивимося, чи я ж у нас така сама-сама гарна вийшла. Ну, становіть. Хто у нас тут? Труді всі будуть стояти. Тут у нас трудівник вийшов. Хто у нас такий трудівник вийшов, стоїть, усе стоїть, я всі ставила. Робочі місця. Не поспішаючи, тихенько, всі складаємо бісер до своїх капетиків, ховаємо всі свої речі, прибираємо до собою робочі місця.